одно ціло. То він активно робив ці пірамідки пластиліном. Це як модель. При попаданні куючого осколка на цю каску вона не буде пробиватися. Тобто, наприклад, якщо куля попадає на піраміду, вона може відрикошетити повністю. А може ще відбитися від інших пірамідок також. При цьому передається імпульс на каску, але він передається набагато менше, ніж би не було пірамідок повністю. Справа в тому, що якщо виливати цю конструкцію, то середини оцих пірамід будуть порожнисті. Во, і позначу. Ідея конструкції каски прийшла мені, я зробив відповідні математичні розрахунки. Дякуючи цим пірамідкам, можна замінити багато шарову структуру каски. Бо в діячих касках структура буде багатошарова. Тут можна залишити один шар чи два, а інші функції на себе беруть піраміди. Коли осколок непробивної речовини, це може бути кевлар, може бути бронесталь. Ну, скажу вам, що всіх винахідників, кого не спитаєте, проблема номер один – це втілення винаходу. У мене вона та сама проблема – знайти виробника. Винахід нашого земляка щодо створення нового зразка шолому мені особисто дуже подобається. Як учаснику АТО, як учаснику бойових дій, учаснику миротворчих операцій, з таким раніше я не зустрічався. Я впевнений, що цей винахід має право на життя. Єдине тільки, що в кінцевому результаті його треба буде якісно опробувати.